30 травня, яких комах називають жучками Ісуса. Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це то звели, щоб прийшов я до тебе по воді?» Матвія 14:28. Віта побачила на ставку незвичайних комах. «Мамочко, подивися! Жучки по воді бігають!» – захоплено мовила дівчинка. «Це водомірки, їх так в Україні називають. А ось в Англії таких комах називають жучками Ісуса». Здатність цих комах триматись на воді нагадує історію про те, як йшов Ісус, – сказала мама. «Розкажи мені, будь ласка, про це», – попросила Віта. Учні Ісуса вирішили на човні переплисти озеро, – почала розповідь мама. На озері знінялися великі хвилі, учні дуже злякалися. Аж раптом вони побачили, що хтось іде по воді. То був Ісус. Учні здивувалися, адже Ісус ішов і не тонув. Петро теж захотів пройтися водою. Ісус сказав йому: «Іди». Петро спочатку пішов, але злякався і почав тонути. Ісус врятував Петра і запитав: «Де ж твоя віра, Петре? Навіщо ти засумнівався?» Ісус увійшов у човен, і вітер одразу вщух. «Водомірки допомогли нам складати біблійну історію», – сказала Віта. «Ця історія вчить нас завжди довіряти словам Ісуса». Важливе – завжди довіряй Ісусу. Пам'ятай, Він захистить тебе в будь-якій небезпеці.